Тема, з якої почали прес-конференцію політологи, яким буде наступний парламент. Вони спрогнозували декілька варіантів. Зокрема, і варіант, що Україна матиме 2-3-партійний парламент. Експерт з політики Андрій Кучер пояснив це тим, що ідеологічно в новому скликанні можна об'єднати більшість партій. Умовно кажучи, як в Штатах, як в Британії, керуючими були 2-3 партії, які би просто ототожлювали більшість настроїв населення. Якщо, я думаю, ви зі мною погодитесь, що в принципі ідеологічно ми можемо об'єднати всі політичні, всі 130, а може навіть більше політичних партій України, там 2-3 буквально ідеологічних спрямування. Там ліберальні, націоналістичні і, умовно кажучи, там зараз вже менше, але там комуністичні, соціалістичні. Це три напрями ідеологічні, які зараз, в принципі, присутні. І тому дуже логічно було б, щоб ці три партії консолідувались і в нас в парламенті було дійсно там 2-3 партії. І таким чином навіть безпосередньо робота самого парламенту набагато прискорилася б в плані прийняття важливих для країни рішень. Пан Андрій наголосив на тому, що це тільки його припущення. Окрім такого розвитку подій, є інші варіанти, як буде працювати Верховна Рада у новому складі. Його колега Данил Богатирьов продовжив дискусію на тему, з ким може та чи буде «Слуга народу» об'єднуватися в коаліцію. Він зробив висновки, що це не є потребою для політсили, яка має більшість, але наголосив, що є моменти, в яких це було б доречно. Заявление Стефанчука Руслана о том, что они собираются менять конституцию через какое-то время. Тут, конечно, вопрос, потому что не было заявлено о том, какие именно изменения будут вноситься. Но я предполагаю, что это будет связано с исполнением Минских соглашений, потому что там есть соответствующий пункт, предполагающий прописывание особого статуса Донбасса в Конституции. И для того, чтобы внести эти изменения, нужно будет собрать 300 голосов, причем не один раз даже. Не обійшли у своєму обговоренні експерти і теми, що стосуються розподілу комітетів, яких, до слова, нещодавно поменшало. Нагадаємо, минулого тижня на підготовчому засіданні кількість комітетів Верховної Ради скоротили з 27 до 22. Що стосується розподілення портфелей і комітетів, я думаю, що «Слуга народу» либо відставить за собою всі комітети, либо, може бути, один або два віддасть другим партиям какие-то малозначительные комитеты. Уже практически достоверно известно, что те комитеты, которые положено отдавать оппозиции, а это именно по вопросам свободы слова и по вопросам бюджетной политики, они будут за «Слугой народа». Анна Ружин, Ольга Соломаха, Євген Сакун, телеканал «Центральний».